Коли смерч зносив у селищі Вилоцькому все на своєму шляху, Тетяна Коваленко була у місті. Їй подзвонила мати і сказала: «У тебе зруйнувало дах». Вже вдома жінка не могла очам повірити. Без даху стояв не тільки будинок, а й сарай. Тим часом навколо із землі стирчав шифер сусідів. Я приїхала здесь вообще, живого места не было. Що робити далі? Адже державна комісія поки що не приїхала оцінювати збитки та допомагати відновлювати житло. Чекати їх собі дорожче, бо лише одна злива і будинку як не було. Обіцяють на днях бригади, але я переживаю, що вдруг піде дощ, у мене просто впаде потолок. І весь мой ремонт просто піде на смарку. Зайвих коштів у мати одиначки із двома дітьми немає, на капремонт не відкладали. Частину нового шиферу і деревину надав батюшка місцевої церкви, отець Андрій, разом із головою сільради. Решту необхідного матеріалу та робітників знайшли активісти партії «Відродження». Сім'я Коваленків радіє, що все так благополучно завершилося. Дякую большое партії «Відродження». От вони приїхали і пропонували мені допомогу. Пройнявшись нетиповою для наших територій бідою, активісти партії вирішили в першу чергу надати допомогу тим, кому немає звідки її чекати. Ми активісти, допомагаємо людям. Случилася ситуація, ми одразу приїхали, в перший же день все подивилися, завезли матеріал і допомагаємо максимально швидко. Нікому їй допомогти, крім нас. У нього двоє дітей, мужа нету, мужчин, як такових, взрослих нету, хто може допомагати в даній ситуації. І тільки ми можемо допомогти. Сейчас и материально помочь партии, и физически силами активистов. Ввечері, каже щаслива жінка, вона вже могла бачити шифер як на власній оселі, так і на сараї. А ще добровольці відновили димар.